люди, які минулого року розказували, що це був тяжкий рік, поганий рік, найгірший рік, вони мають розуміти, що це для них був хороший рік. Бо кожен рік, який ми живемо, який нам Бог подарував, він є добрий рік. І кожні виклики – це можливості. Чим більше виклики, чим більше кризи, чим більше можливості. Україна до цих всіх подій була остання країна. А зараз камінь, який відкинули будівничі, може стати головним. Тільки треба зробити його головним. Тому я вважаю, я хочу сказати всім, хто мене чує, що ми живемо в прекрасний час, в найпрекрасніший час. І просто треба його використати в правильних цілях. Люди не бувають великі чи малі. Люди бувають такі, які справи не роблять. Крутянці великі тому, що звичайні діти поїхали і загинули за батьківщину. Герої Небесної Сотні різні були, але загинули за батьківщину. Людям вибирати за пляшкою пива, за алкоголем чи приєднатися до великої ідеї. В час незавершеної революції війни місця кожному знайдеться. А я вірю, що за нашого життя ми будемо бачити, як Україна буде найбільшою і наймолодшою європейською країною.